В Україні не вистачає щонайменше 20 тисяч поліцейських. Про це повідомили у департаменті кадрового забезпечення Нацполіції. І невдовзі лави правоохоронців поповняться. Академія внутрішніх справ випускає курсантів. Докладніше Галина Якушко. Я бажаю дослужитися до нормальних погонів, якби. Під звуки оркестру отримує свій диплом курсант Іван Бухал. Каже, 4 роки навчання видались нелегкими. Та все ж і надалі планує працювати наполегливо, аби стати справжнім поліцейським. Буду старатися робити все можливе, щоб боротися із злочинністю, тому що так, як я на слідстві навчався, буду старатися робити все можливе, що буде в моїх силах. А які там нормальні погони, як то, щоб я розуміла? Побільше генеральських уже. Але це початок. Це мої тільки мрії. Будемо старатися поступово, воно не за один день це все робиться. Підтримати випускника приїхали батьки з Рівного. Кажуть, раді бачити сина у формі, щасливі, що той нарешті опанував нелегку професію і хочуть, аби повернувся в рідне місто. Бистренько 4 роки пройшло. От вже хлопець лейтенант. Я горджусь своїм сином, що я виховав такого сина, і він вибрав такого гарну професію поліцейський. Тому що зараз в нашій країні треба дуже багато поліцейських. 600 випускників, хлопців та дівчат зібралися сьогодні на головному плацу Національного університету внутрішніх справ. Усі в однострої та хорошому настрої. Фотографуються з рідними, обіймають своїх однокурсників. Сьогодні в них випускний. У нас син закінчив, отримав сьогодні погони, наразі має отримати диплом. Вітаємо його, така подія буває раз в житті. Перед майбутніми поліцейськими стоїть нелегке завдання, попереду рік стажування в органах, а згодом іспит перед атестацією. В академії запевняють, випускники до роботи готові, вони вже виходили на пробні патрулювання та виїздили на місце злочинів. Ви долучаєтесь до служби в складний час. В той час, коли наша держава стоїть перед великим викликом – зберегти цілісність країни і дати відсіч агресору. І ваше основне завдання – укріпити віру громадян в порядок і справедливість. Випускники зізнаються, за роки навчання академія стала для них рідною, тож, залишивши її стіни, сумуватимуть. Проте обіцяють гідно нести службу і не зганьбити професію поліцейського. Галина Якушко, Василь Мінущиков. Подробиці телеканал «Інтер».